На овочевому ринку продають перші весняні овочі. За кілограм огірків просять від 70 до 90 гривень. За кілограм капусти – 45-50 гривень. Кілограм редису продають від 45 до 55 гривень за кілограм. А за пучок зелені просять 10-15 гривень. Продавчиня Ольга каже, продає зелень, вирощує її на власному городі. Розповідає, через ранню весну кращий урожай. На наш товар сільські ціни дуже впали. Дуже. Якщо я минулого року руколу продавала по 20 гривень, то я наполовину, можна сказати, ціни впали. Продавчиня Ганна каже, товар привозять з Борщева та Закарпаття. Яка б ціна не була, але йде і купляє капусту, і огірок, і редиску, і помідору, то таке мусить. Покупці кажуть, ціни на городину зросли. Ціни на все підвищилися, і тому сприймаю нормально ціни там. Ну, я би казав, що так сильно, аж дуже, знаєте, такі. Ну, на деякі товари трошки більше піднялися, от, на деякі не дуже. Ну, наприклад, огірки, знаєте, котрі такі свіжі, то, звичайно, помідори, то ціни дуже високі. Ну, а на таку зелень, то так аж сильно поки що ні. Так, розумієте, дійсно, люди ті, що вирощують, то поки що не мають заробити великі гроші. Ну, але мусять виживати. Також на овочевому ринку продають спаржу. Продавець Назар каже, вирощують її на Тернопільщині. Вона почала буквально два тижні. Ціна спочатку була 300-400 гривень, але об'єми ростуть і вона автоматом ціна сідає. Це наш виробник, імпортно не закупляємо, своїх підтримуємо. Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.